Олег Ляшко, Радикальна партія. І вчора, і сьогодні голова парламенту, і виходять отут так звані активісти молоді, і всі розказують, що головна проблема в країні – скасування електронного декларування для активістів. Слухайте, дорогі товариші, панове, друзі, грантожери, як вас там назвати по правді, да? Спустіться з небес і підіть у село, підіть до робітників, підіть до селян, підіть до бюджетників і попитайте, чи цікавлять їх ті проблеми, про які ви тут говорите, як зайцю стоп-сигнал. Тому й живемо, як в негра в одному місці. Тому що парламент замість того, щоб вирішувати проблеми людей, вирішує свої власні проблеми. Фракція Радикальної партії не голосуватиме за скасування електронного декларування для активістів. Якщо вони із-за кордону отримують мільйони, так декларуйте. Нехай народ бачить, що боротьба з корупцією не менш прибутковий бізнес, ніж сама корупція. І не треба дурити людей. Тому що активісти – ті, хто за покликом серця це робить. А коли ви бабло отримуєте із-за кордону і розказуєте, що ви активісти, в усі часи таких називали агенти впливу, лобісти, зрадники, диверсанти і тому подібне. Але точно не активісти, тому не дискредитуйте високе звання активістів. Тепер до проблем, які цікавлять народ. Вчора отримую листа від молодого хлопця Івана із Київської області. Багатодітна сім'я, 11 дітей. Єдина їхня мрія – працювати на землі. Вони не мріють про золоті унітази, вони не мріють про вілли на Канарах і по закордонах. Вони мріють працювати на рідній землі. І вони не можуть реалізувати цю мрію, тому що ціна на молоко копійчана, і коров треба віддавати на забій, тому що немає можливості взяти землю, щоб обробити її і заробляти. От які головні проблеми людей. І через мізерні зарплати, через мізерні пенсії, через те, що Україна торгує сировиною, наші мільйони людей виїжджають по закордонах, замість того, щоб заробляти в рідній країні. Команда Радикальної партії замість тієї ахінеї, яку пропонує нинішня влада разом із продажними грантожерами, програма Радикальної партії пропонує програму відновлення економіки, робочі місця для українців, підвищення зарплат і пенсій. Є чіткий план, який ми зареєстрували і вимагаємо від парламенту його розглядати. Досить торгувати сировиною, досить танцювати під дудку тих, хто дає вам кредити. Треба заробляти самим. Ми повернемо українців додому, ми воз'єднаємо сім'ї, ми дамо українцям достойну зарплату і пенсію, ми відновимо мир і територіальну цілісність в нашій рідній країні. Ми робитимемо те, що треба людям, а не іноземним центрам, які хочуть перетворити Україну на розруху. Ми не дамо розрушити Україну. Будь ласка, від блоку Петра Порошенка.